45 студентів зараз навчаються в Маріупольському будівельному фаховому коледжі. Частина з них дистанційно. Заклад тимчасово переїхав до Хмельницького через повномасштабне вторгнення Росії, розповідає директор Антон Білай. До початку повномасштабної війни у коледжі було 569 студентів. Втікаючи від війни, вони виїхали з Маріуполя. Наш студент один в Японії, дівчина в Австралії, деякі студенти на території підконтрольної уряду України, а деякі навіть є на непідконтрольній. У перші дні вторгнення поряд із будівлею навчального закладу окупанти нанесли 2 авіаудари, розповідає Антон Білай. У будівлі вибуховою хвилею вибило вікна та двері, пробило 3 отвори в покрівлі спортивного залу. З 86 осіб колективу одна жінка, вахтер коледжу, загинула, яка до останнього продовжувала, не то, що захищати, а слідкувати за коледжем. Вона знаходила сховище і, на жаль, була розстріляна окупантами. Під обстрілами, розповідає Антон Білай, він носив їжу студентам в гуртожиток. Оскільки 1 березня електроенергія в місті Маріуполь зникла, приготувати їжу студенти вже собі не могли, особливо сироти. Тому разом з дружиною ми варили відро супу 12-літрової маляроване і годували хоча б раз в день гарячою їдою. Антон Білай каже, спробував виїхати на підконтрольну Україні територію самостійно, щоб евакуювати студентів, викликав поліцію. 5 березня досить складними зусиллями, але в принципі за допомогою патрульної поліції міста Маріуполя вони на броньованому автомобілі були евакуйовані до сховища технічного університету. Дітей-сиріт було четверо, один повнолітній, іншим 15-16 років. Через інтенсивні обстріли, розповідає студент Маріупольського будівельного фахового коледжу Іван, на новому місці не почувалися в безпеці. Із братом пішли із прихистку. З нашого блокпосту вже не було, був російський блокпост. Ми його пройшли, нас перевірили наші речі, документи, тіло, щоб не було ніякої символіки. Іван каже, брата відпустили, бо повнолітній. Він зумів дістатися з заходу України. Інших студентів забрали в тимчасово окупований Донецьк. Ми з Максимом говорили, що ми хочемо к своїм рідним, ми хочемо в Україну, це не обговорюється, ми завжди так тільки говорили. Нам, так, звісно, предлагали нове училище, нове жилля, общежитие, місце проживання, там стипендія, вище крыши. Ми все одно відмовились, у нас була тільки одна ціль. Іван розповідає, 2 місяці пробув у Донецьку. Йому вдалося зв'язатися із Антоном Білаєм. Как у меня появился интернет, я связался с Антоном Викторовичем, связался с по территории интеграции оккупированных территорий, позвонил на горячую линию, объяснил все как есть. Директору дозволили забрати дітей-сиріт як законному опікуну. Каже, поїхав, не вагаючись. Ми вже з хлопцями були на зв'язку, і одного разу, коли мені зателефонував Іван, безпосередньо він почав плакати в трубку і казати про те, що Антон Вікторович, я вас дуже прошу, заберіть нас звідси. Звичайно, можна було оформити на когось, на іншу людину довіреність, але це тим самим свою відповідальність перекладати на когось, тому ні. Кілька днів тривала дорога з Донецька, каже Антон Білай. Зараз студенти живуть і навчаються у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.